О 12-й годині в Перемозі розпочалося обласне профспілкове віче. Під час нього обговорювали новий законопроєкт про працю. Члени профспілок виступили проти цього законопроєкту. Запроваджується фактично нефіксована норма праці і будуть працювати, допустимо, треба основна умова 8 годин на місяць. У нас є багато непедагогічних працівників, працюють у освіті. Так, дали роботу, наприклад, там прибрати територію і далі ви не працюєте, бо у нас нема вже що виконувати. Так само технічні працівники в школі. Ми не маємо коштів, значить ви сьогодні прибираєте, а завтра ви не прибираєте, сидите вдома. В цьому році ми маємо рекордне недофінансування – це 2,9% від валового внутрішнього продукту. Це критично мало. Якщо, наприклад, спрогнозувати такий розвиток подій, що з 1 квітня виникне потреба в керівника провести оптимізацію. Оптимізація – це завжди скорочення, завжди. А якщо цей законопроект спростить процедуру скорочення, то ми будемо мати шалене вивільнення медиків і шалене безробіття саме в галузі охорони здоров'я. Під час збоїв голова облради профспілок Андрій Присяжний озвучив звернення до президента України, до Верховної Ради і Кабміну не приймати новий трудовий кодекс. За таке звернення проголосували одноголосно. Голосування. Хто за, прошу підняти руки. Дякую. Проти? Немає. Утрималось? Немає. Підтримано. Далі учасники акції сформували колону і вирушили до обласної адміністрації. Біля обласної державної адміністрації учасники віче розгорнули плакати із надписом «Уряд у відставку», «Рабів до Європи не пускають» і «Стоп трудовому рабству». Перемога буде за нами! Перемога буде за нами! За рішенням Всеукраїнського профспілкового віче, яке відбулося 16 січня, було проголошено, що 30 січня у всіх обласних центрах України проводиться акція під гаслом «Профспілкова хвиля гніву». Ми протестуємо, рішуче протестуємо проти законопроекту, який підготував Кабінет міністрів України про працю, оскільки цей законопроект значно звужує права і свободи найманих працівників. Новий законопроєкт Трудового кодексу прокоментував юрист Іван Парубій. Ці нові пропозиції законотворця, вони звужують права працівника, найманого працівника. Тому що Кодекс законів про працю, він набагато більше захищає права найманих працівників. Але, наприклад, візьмемо до уваги звільнення. Я би відніс до позитивного моменту порядок звільнення. Наприклад, закладена така норма, що роботодавець може звільнити працівника за власною ініціативою, але він має йому дати можливість відпрацювати ще певний строк. Якщо він строку цього не надає, то він цей строк має оплатити. Згідно із законопроєктом, який пропонує Кабмін, трудовий договір між працівником і роботодавцем стає обов'язковим. При вирішенні трудових суперечок цей договір – основний документ. Трудові книжки переводять в електронну форму, тривалість робочого часу залишається – 40 годин протягом кожних 7 днів. Право на гнучки, графік роботи надається за згодою. Час відпочинку між робочими змінами має бути щонайменше 12 годин кожні 24 години. Відпустку за свій рахунок збільшено з 15 до 30 календарних днів. Скорочуються обов'язкові вихідні дні до 24 годин за кожний 7-денний період. Для роботодавця теж пропонуються зміни. З власної ініціативи він може розірвати трудовий договір із працівником. Роботодавець зобов'язаний попередити робітника про звільнення у визначені терміни. Звільнити працівника можна, якщо він двічі порушив умови трудового договору протягом 180 днів, не з'являвся на роботі понад 4 місяці поспіль або 150 днів протягом робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. І якщо робітник відсутній на роботі понад 10 днів без попередження. У новому законопроєкті прописані антидискримінаційні норми, забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, стать, сексуальну орієнтацію, вік, стан здоров'я, вагітність, інвалідність. Анастасія Чичко, Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.